В минулому багато спроб, багато помилок, але ми зараз на станції, сьогодні тут. Без жалю, тільки напрямок перед, що там не було. Якщо не зламало вчора, не зупинить і завтра. Ніхто не знає, на що справді здатний, допоки не приходить біда, допоки не приходить біда. А із кута в кут вона нас заняє, але як не було важко, ти знаходиш вихід. Час не чекає, він сиплеться як пісок із пальців. Ми тут не глядачі, ми в цьому фільмі повстанці. Зламати систему чи зламати себе, бір за тобою. Кожен новий ранок це виклик до бою. Не шукай винних там, де є тільки твій слід. Розтопи цей лід, покаже світові свій вид. Страх це ілюзія, що тримає в кайданах. Сила в правді, а не в солодких оманах. Цей механізм уже не